мужньо захищаючи Україну від російських загарбників, загинув ще один закарпатець. Мешканець села Кривахуського району Юрій Бабурнич. У запеклих боях з окупантами чоловік отримав поранення та загинув смертю відважних. Раба Божого представлено героя воїна Юрія Христа і за блажений покій Господеві помолімся. Що простилося йому всяке прорішення вільне і невільне, Господеві помолімся. Чоловіку було 27. Його молоде і перспективне життя обірвала злощасна війна. Сьогодні, у день прощання з загиблим, провести його в останню путь зібралося чимало людей. Друзі, рідні, знайомі, односельці та всі, хто знав Юрія, сьогодні скорблять та оплакують героя. Адже чоловік був справді хорошою людиною, любив життя. Він займався спортом, обожнював риболовлю, був порядним і чесним, умів слухати та приходив на допомогу кожному, хто її потребував. Юрій був турботливим сином для батьків, уважним братом для сестер, щирим товаришем та надійним другом. Пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях усіх, хто його любив. Бо то є воскресіння і життя, і упокій усопшого раба твого представлено, героя воїна Юрія Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворящим твоїм духом, нині повсякчас і навіки вічні. Хлопець віддано захищав свою країну у війні з російськими окупантами, беріг наш спокій і свою землю. Щиро вірив, що перемога вже близько і щодня її наближав. Світла пам'ять герою.